хочуть! Знаєте, що мене лякає? Їм нічого не треба. Ні світла, ні тепла, нічого. Це їхня перевага. У цьому їхня сила. У нас обох є сім'ї. Ти захищаєш свою, я захищаю свою. Це єдиний шанс на мир. А ти знаєш, що вони збираються напасти? Це мавпи! Цезаре, це твій дім. Хто то був? Він добрий, як ти. Цезар любить люди більше, ніж мавп! Ані рож! Може, пристрелимо? Ні, я не знаю. Ей! Спокійно. Замовкни. Досить. О, хочеш хильнути? Ні, стій! Спокійно. Заспокойся. Це не... Цього року. Лише Цезар може це зупинити. Вони не хочуть війни. Ми врятуємо людей. Світанок планети Мавп. Скоро у кіно.